Гамлет красиво підперезаний вузеньким шкіряним пояском. Він босий, парадатий і пацаватий. В руках у нього дебелий дрючок. Гамлет. Як остопиздило купатися мені. Чи може і скупатися? Купатись чи не купатись? Блядські ці питання зайобують. То може не вагайся. Що, ми в реки? Пишемо в рек? Аж поки забоями. Ну що, друзі, вітаємо вас на 45-й гострій каші. що там 45-45, каша заварилася 5. Давай не будемо це. Загалом було вирішено приділити час вашим коментарям, вашим запитанням, які ви часто нам пишете, і посвятити цілий випуск гострої каші відповідям на ваші питання, які ми написали в папірцях і от в казанок з гострою кашею поклали. По черзі будемо діставати. Ну, не всі запитання. Відразу скажемо, що запитань було досить багато. Ми вибрали найбільш цікавіші і ті, які набрали найбільше лайків. Відповідно, на них зараз будемо відповідати. Угу. І частину питань ми обирали з Грішою, ми до них підготувалися, а частину вибрав наш адміністратор. Ми не знаємо, що це за питання, тому буде відповіді будуть максимально вживу надаватися. Але, народ, перше, сьогодні пенька ганьби немає, тому що ми на аутдорі. На наступну гостру кашу буде 2 ножа на пеньок ганьби. І друге, народ, нагадуємо про збір на Mavic для нашого колеги, для нашого оператора, який зараз воює. Збір застряг. Народ, будь ласка, підключіться. Наразі збір стоїть на 78 тисячах зі 140. Достатньо багато що збирати, тому просимо вашої допомоги і співучасті. Так? Так. Ну що, погнали? Погнали. Значить, адміністраторські питання у нас на картоні, а наші питання на папірці. Тобто беремо один раз папірець, один раз картон. Один раз папірець, один раз картон. Давай, хто перший? Давай ти. Тебе рука легша. А то, що там в рулончик закручено, то що? Ну, або папірець, або картон. Жека, що ти в рулон позакручував там? Київський торт запитує в гострої каші, який замок ви вважаєте найбільш надійним на EDC-шному ножі і яку сталь у ножі для аутдору? Ну давай твій варіант, потім я свій скажу. Ну, з тих чисельних ножів, що я юзав на EDC, найбільш надійним мені здався тріадлок. Я думаю, ви очікували таку відповідь, ну так воно і є. Тріадлок не самий комфортний, не самий прогресивний на сьогоднішній день. Є маса інших цікавих замків авторства Ендрю Демко. Atlas Lock, Shark Lock. На сьогоднішній день, можливо, є сенс подивитися в їх сторону. Але це буде дорожче, ніж тріадлок. І поки що не так суттєво перевірено, як тріадлок. Все-таки, якщо вам потрібен прям трушний, перевірений десятиліттями і ну, прям от 100% надійний EDC-шний замок, беріть тріадлок. Але перш ніж брати цей ніж на EDC, спробуйте, чи нормально вам буде ним користуватись. Тому що тріадлок на ножах Cold Steel – це така штука, яка вимагає, ну, типу, певного скіла. Його потрібно прям любити і пробачати йому його незручності. Тому і що сильних пальців. Він тугий, так. Якщо ви тендітна дівчина, я ж не знаю, хто це київський торт. Якщо у вас слабкі пальці, я не хочу образити, просто кажу, як воно може бути. А ви через інтернет замовили таку еспаду, то ви просто от не складете її. Це варто мати на увазі. Ну, питання про надійність, в першу чергу. Надійність. Надійність не завжди зручність оперування, на жаль. Тріадлок – це безпрограшний варіант з моєї точки зору. Ти що скажеш? Я з Грішою в цьому плані згоден, але з тою поправкою, якщо у вас EDC передбачає якийсь hard-use, тоді, звісно, це тріадлок, та й всі, в принципі, замки від Ендрю Демко без виключення. Ну, я таких ненадійних і не згадаю, насправді. Якщо це якийсь EDC міський, там, де немає hard-use, то я б в першу чергу звертав би увагу на зручність оперування замком і безпеку при складанні ножа. Це аксесоподібні, там XR-лок, Ball Bearing Lock. І, можливо, від Spyderco мені подобається Compression Lock. Це от про безпеку і про комфорт використання. І там друга частина питання була. Сталь у ножі для аутдору. Триві. Триві N690, 14 см. Тільки хотів сказати, з язика зняв. Якщо триві дорого, беріть N690. Це прямо от по східцям. Триві N690, 14 сендвік. Якось так. Це те, що перевірено, надійно і так, класно. Сподіваємось, відповідь досить розгорнута. Буду сюди папірці складати. Тепер ти наступний. Так, картон чи папірець? Давай картон діставай.
Питання від нашого глядача вибране нашим адміністратором. Владислав Чорний. Який ніж тримає пан Андрій на фото з допису? Якийсь кінжал, але не можу зрозуміти, який. Цікаво. Які прогнози у пана Григорія щодо подальшого виробництва більшості ножів компанії Cold Steel у разі нападу Китаю на Тайвань? Значить, кінжалоїд, який я тримаю на фото, це прототип одного з ножів Скіф, які не пішли в серії і не підуть, на жаль. Більше інформації надати не можу, тому що це, корпоративна таємниця. Так. Яку ти Засвітив. фотографуєш в загальний доступ. Так. Клас. А друге питання, що там? В разі нападу Китаю на Тайвань? Так, які прогнози щодо подальшого виробництва більшості ножів компанії Cold Steel в разі нападу Китаю на Тайвань? Я так розумію, ті, які Це на Тайвані настільки робляться. глобальне геополітичне запитання. Не знаю, я не Арістович, я не буду братися зараз давати вам якісь прогнози, що там за 2-3 тижні зупиниться виробництво ножів Cold Steel на Тайвані. Єдине, що може вам з цього приводу сказати Григорій Соя, так це те, що вже давно потрібно затарюватися ножами, сокирами, пилками, мати власну зброю, кількість набоїв необхідну для ведення. При тому, що друга половина ножів виробляється саме в Китаї. Да. В Китаї половина ножів, в Тайвані. Загалом вже потрібно мати все необхідне на випадок якогось глобального трешу. А що в нас ще в Тайвані? Частина у спаїв? Хто що у нас робить? Слухай, багато класних ножів робиться в Тайвані. Так, навскидочку я і... Демко той самий. Демко. Беріть, поки є. Окей, давай. Так. Нейродемон запитує в гострої каші. Чому Скіф не перевипустять знову свої попередні моделі фіксів з 8 Chrome 13, особливо ніж Ronin? Ну, це він має на увазі ту вдалу лінійку так. фіксів великих. По-перше, процес вже давно запущений. У нас наразі є Нептун. Скіф Нептун – це прямий нащадок отієї лінійки фіксів, про яку ви згадуєте. По-друге, не одним Нептуном все це буде обходитись. У нас зараз в розробці друга модель з дроппойнтом уже. Тому що Нептун – це, як ви пам'ятаєте, такий кінжалоїд. Так, він по-своєму класний, він досить вдалий, він і коле, і досить ріже непогано. Справді там зведення 0,5, і він такий широкий за клинком. Загалом його не можна назвати якимось безглуздим ножем. Як кінжалоїд, він досить прикольний. Але оця лінійка буде продовжуватись, будуть поступати, надходити інші моделі. Зокрема, буде з таким от, як так сказати, ніж дуже схожий буде на сок Боуі, мені здається, щось таке от. Чи щось середнє між Пелтоном і сок Боуі. Коротше кажучи, ми попрацювали над помилками, над недоліками Нептуна, які, безперечно, є у цього ножа, і доклали свою руку до майбутніх фіксів від Скіфа. Так що очікуйте, має бути на наш смак ніж досить непоганий. Тантої теж хотілося б бачити в цій лінійці, ну це час покаже. Ну, не все так швидко насправді, все, що пов'язано з виробництвом у Китаї, ну, це довга пісня. Насправді просто компанія Скіф припинила співпрацю з тим заводом, який випускав ту лінійку ножів, і ця співпраця не планується поновлюватися. Тобто перевипуск от тих самих моделей, типу абсолютно Ctrl-C, Ctrl-V точно не буде, буде переосмислена нова лінійка, яка вже буде позбавлена певних недоліків, які притаманні тим старим ножам, і вже з урахуванням того досвіду буде оптимальніше для покупця, мені здається. Так. Ще такий сріблястий, дивись, як адмін постарався. Угу. Прям по-багатому. Сус Камрадович. Сус Камрадович? Да. Знаєш його? Сус Камрадович. Ну, окей, що там? Який має бути ніж сталкера для походів в Чорнобильську зону відчуження? Цікаве питання. Ти сталкер? Ні. А якби ти от був сталкером, якби тобі сказали, класні пацани, збирайся, ми завтра їдемо в ЧЗО. Що ти береш з собою? Я б взяв би Пелтон. Я взяв би Cold Steel AK-47 Field Knife із 3V. І якийсь складень, не знаю, там код 4, можливо, щось таке. Отаку пару взяв би. Пан Богдан запитує, що таке замилене лезо? Але пояснити, як для новачка. Замилене лезо, ну, мильний різ, є такий термін в ножиманні, в заточників. Що таке мильний різ? Це коли ніж втрачає агресивність різання. От коли ніж загострений, в нього є така от
штука, як агресія. Це коли ти торкаєшся леза, а воно прямо від одного дотику воно вгризається вже в шкіру. І це відчувається під час роботи ножем. Тобто ти коли прикладаєш його до матеріалу, він відразу вгризається і тобі, ти ефективніше працюєш ножем, тобі більше подобається ним так працювати. Це банально якби реалізація потенціалу ножа, який ти купуєш за якісь суттєві гроші. А мильний різ – це коли оця здатність втрачена просто шляхом тривалої роботи. І коли ріжуча крайка, в неї немає агресії, ти можеш пальцем проводити, воно не чіпляє. Він може щось різати таким ножем. Таким ножем, насправді, якщо знати як, можна навіть папір розрізати мильним різом. Але от коли тобі потрібно, наприклад, розрізати помідор, то він буде ковзати по ньому. Причавлювати. Так. Тобто відсутність агресії ріжучої крайки. Це насправді це краще, ніж там сколи, замини, якісь пошкодження ріжучої крайки. Це, так мовити, нормальна реакція на тривалу роботу загостреним ножем. І все це лікується або підводкою на кераміці, або перегостренням, так би мовити, якщо є час і натхнення. А різатись випадково мильним різом больніше, ніж коли в тебе прям бритва? Та чорт його знає, я ріжу, здається, лише гостре. Мені що здається, що больніше. Такий зразу можеш відчути, порізався, типу замилена крайка вже. Це щось якесь, не знаю, як це коментувати. Я точно тобі скажу, що гострим ножем різатись неприємно. Так. Я думаю, глядачі з цим погодяться. Та Давай, тупим теж якось не сильно. Тупі ножі мають бути у тупих людей. Антон Коваленко. Я би дуже хотів окремий випуск про кинжалоїди. Це, мабуть, більше до мене. У мене в планах є ідея відзняти відео про кинжалоїди і, можливо, навіть окремо про стилети. Про Італію, про Каморру, про використання стилетів в різних кримінальних розборках. Це було б цікаво, мені здається. Я знімав відео про Наваху. Про Наваху людям сподобалось, там в коментарях досить тепло сприйняли. Тобто не просто про якийсь ніж, а про історичну справку. Звідки це пішло, в яких народах, народностях, в яких етносах це використовувалося, як воно розвивалося, як воно дійшло до сучасності. В принципі, такі відео з історичним якоюсь справкою, вони набирають непогано регулярно у нас. Наберіться терпіння, скоро буде і таке. Злой падла. Гостра каша на тему ножів по професії, по типу, що на кишені електрика, садівника, м'ясника, айтішника, агронома і так далі. У нас є проект EDC. Це інший канал, на який ви теж можете підписатися, якщо досі не підписані. І там у нас є рубрика EDC Pro. Там ми це питання розбираємо значно глибше. У нас є серед підписників, серед глядачів досить цікаві люди з цікавими, подекуди небезпечними професіями. І у них, або хобі. І у них специфічний EDC, до якого, власне, і багато ножів цікавих відноситься. І там цю тему я бачу. Це актуальніша тема саме для EDC Pro. Так, не тільки ножі, а й взагалі все. От сумки, ліхтарики, якісь там моменти неочевидні. Тому що ми, по суті, варимо свої бульбашки. Ми звикли до свого EDC, до своїх ножів. А люди, які не працюють в EDC, працюють десь на інших посадах. Які не в нашому колі оточення. Так. У них інші потреби щодня, і це цікаво взагалі дивитися, розвивати себе як спеціаліста, розширяти своє коло зору. Так що підписуйтесь і спостерігайте. Підписуйтесь на канал EDC, там ця рубрика буде розвиватися. Гном або Елдріс. Цікаво Шарпа послухати. Так, це моє питання. І ось вони. Гном та Елдріс. Ножі зроблені з одної сталі. І, народ, давайте зразу домовимося, що це допоміжні ножі. Як один ніж повноцінний, не один, не інший. Вони не здатні виконувати роботи, хіба що ви проводите експерименти над собою, як я це робив, носячи оцей мікросантоку в походи. Знову твоя мікросантока. Так. Якщо ви розглядаєте як повноцінний ніж, то ні. Не один, не інший. По плюсам, по мінусам. Гном краще ріже до поверхні, зручніше робити дрібні надрізи, тому що контролювати легше клинок. Він гарніший і він легший. На цьому переваги його закінчуються над Елдрісом. У Елдріса повноцінна ручка, тобто ним довго можна робити рутинні роботи, рука мінімально стомлюється, тому що вона класна, ручка тут дійсно класна. Вона цупка, вона заповнює всю долоню, що тут не додати, не відняти. І клинок більш універсальний все-таки. Тут і якісь дрібні роботи, якісь делікатні, працювати по дичині, по дереву, працювати як кресалом, комбіновані спуски.
піхви з отворами для роздувки жару. В принципі, по вазі, по вазі він важчий. Елдріс більш універсальніший. Якщо обирати один з цих двох, то, звісно, це буде Елдріс. Руслан Уфлянцев. На що здатна порошкова сталь CPM S35VN? І при відкриванні консерви з рибою цю сталь можна поцарапати чи ні? Ну, дивіться, якщо риба всередині буде з гострими плавцями, то поцарапане цілком реально, я думаю. Ну, це жарт, звісно. Насправді багато питань про сталь CPM S35VN. І в коментах під цим постом, що ми просили вам питання задавати, і під відео в коментах постійно запитують про S35VN. Якось знову у неї якесь друге дихання відкрилося. Наче вже її час пройшов і тут знову Так ця сталь, вона ж відома з 2009 року. Ну, її довго розробляли, насправді. Її розробляли як покращений варіант CPM S30V. Вона, по ідеї, має краще сопротивлятися корозії, не так викришуватись при подібній зносостійкості. Там ніобій додавали в склад. І якщо опускати всі деталі, всі подробиці, я, здається, здогадуюсь, чому ви запитуєте. Вам от хочеться спробувати ніж з порошкової сталі. Ця сталь, вона, мабуть, найпопулярніша як порошкова сталь такого середнього сегменту. І дуже популярна серед тих людей, які от захоплюються ножеманством, починають купувати перший, другий, третій, п'ятий ніж і врешті-решт підходять, як будь-яка нормальна людина з ножеманською хворобою, до питання, який саме придбати перший ніж з порошкової сталі, тому що всі про неї говорять, в кожній гострій каші хвалять порошкову сталь, яка вона класна, от обов'язково треба мати в своїй колекції, і саме S35VN часто отаким людям, так би мовити, іде в руку. Ну, що ти поробиш? Цих ножів реально дуже багато з 35. Ну і, мабуть, сегмент ціновий один з найнижчих у 35-ки. Так. Її освоїли китайці, багато китайських ножів, іноді фірмових, іноді не дуже, з 35-ки робиться. І не дивлячись на те, що вона вже давно вроді як відома, купа тестів, купа відео в Ютубі, загострення, там, випробовування, краш-тести цієї сталі, все є, все рівно багато запитань. Якщо вам цікава моя думка, в мене було декілька ножів і зараз є з цієї сталі, мене ця штука не оминула. Spyderco Native у мене був, він, здається, був трохи перегартований, відразу в мене там зламалась вістря і вона викришувалась від бокових навантажень. Якщо просто різати, все було супер, як тільки ти починаєш десь щось ковирятися цим ножем, він викришується. Неприємно було, але твердючий був як скотина просто. І Cold Steel Code 4. Все супер, але поіржавів від банана. Окислився так. Ну, це не ржа, це просто окислення, яке я досі не можу вивести. Загалом сталь CPM S35VN не позбавлена недоліків. Вона не є якоюсь ідеальною сталью, яка вам точно закриє всі ваші запити. І не факт, що вона вам реально виправдає вам всі очікування, які ви покладаєте на перший ніж з порошкової сталі. Але вона 100% дасть вам оце от уявлення і розуміння, чим звичайна непорошкова сталь відрізняється від порошкової, тому що все-таки працює вона в рази довше, ріже вона агресивніше, при тому, що її реально легко гострити. Ви справитесь з практично будь-яким абразивом з цією сталлю. Тому чи варто пробувати? Як перший порошковий ніж – варто. Абсолютно. Як якийсь другий, третій порошковий ніж з 35-ки – треба сильно подумати. Треба додати, що все, як і з будь-якою іншою сталлю, багато в чому залежить від виробника. От у Гріші там корозія з'явилася на 35-ці, у мене її тут не було. Хоча я теж різав і лимони нею, і всякі там... Лимони я різав. Ти в курсі, що це от саме бананове, як сказати... Склепіння оце? Да, вузлик оцей, з якого вони ростуть, от він, здається, просто найбільш показовий тест на корозію. Я за техою своєю різав недавно. Здавалося, магнокат. Одна з його найбільших таких чеснот – це стійкість до корозії. Я теж розрізав цю штуку в магазині, зробив той самий трюк, як з кодом 4. І на ньому теж вже майже витерлось, але були на ранок сліди корозії. Tрошки воно окислилось, трошки стало рижим на ріжучій крайці. Розумієш? Це ясно. Все крім бананів, народ, можна різати. Так, якщо ви своєю 35-кою будете різати все, окрім бананів, то можете брати. Так. Але уникайте якихось ноунейм виробників. Зараз в Китаї багато хто робить ножі з 35-ки, і мені траплялися ножі таких не надто розповсюджених брендів, на яких ця сталь дуже паскудно себе веде. Вона банально сипеться, просто від звичайної DC по юзу. Тому
Ну, типу, зверніть увагу, наскільки це перевірений бренд, перш ніж купувати ніж, який коштує досить суттєвих грошей. Я своєю затехою батонив достатньо щільну деревину. В принципі, у мене викришувань не було. Не знаю, ти коли точив, бачив якісь викришування? Вона не любить тонкозведені форми клинків. Ну тут у мене в 40 градусів, да, ти точив? На різних спаях, які там зведені в голочку, вона кришиться, вона ламається. На зетехах, на колстілах ти її ніколи не зламаєш. Я теж кодом 4 батонив дрова, коли в мене там був аутдор на декілька днів. Не було сокири, потрібно було ножом колоти, розщеплювати деревину. Ну, тому що ти ж не будеш такі бруски кидати в вогнище. І кодік 4 чудово справився і практично не втратив гостроту. Ну от. Так що... А з приводу, чи подряпається об консервну банку, якщо у вас на клинку буде фініш сатин, то навіть не від консервної банки і навіть не 35-ка буде дряпатись, насправді. Якщо це буде якийсь Stonewash, то питання закрите, я думаю. Сталь не ідеальна, але дуже класна. Петро Свистун. Яка точилка краща, як перша? Spyderco Triangle чи бюджетна радіусна? Ножі точу не часто. Блін. Дуже багато питань з приводу загострення, насправді. І, от розумієте, їх важко порівнювати. Це абсолютно різні речі. Типу, V-подібна тріангл-точилка з керамічними брусками і бюджетна радіусна, ну, вони не замінять один одного. У мене особисто вони працюють в парі і доповнюють один одного. Коли я беру до рук ніж, який вже от прям затупився, капець, він нічого не ріже, його точно потрібно перегострювати, я його кидаю на хабстон, ельборами або борайдами гострю там Ну, раніше я практично все гострив в 40 градусів, зараз я експериментую з більш гострими кутами. Я так більше схиляюсь 34-36, ну, в залежності від ножа. Там все рівно треба індивідуально дивитись. Але фішка в тому, що заточка після радіусної системи, вона 100% буде кращою, ніж після тріангла. Але коли ніж підсів, коли от він перестав різати, от повертаємось до мильного різу, повернути йому робочу оцю бритвену гостроту на тріанглі значно легше. Ти буквально от провів 5-6 разів по цим керамічним стержням, і він знову в тебе буде дуже довго різати. У випадку, якщо в тебе нема такої системи, а є лише радіусний станок, тобі потрібно знову затискати його, і там вже ти не обійдешся лише легким підводом. Так, звісно, можна підняти там на якийсь градус другий і пройтись фінішним каменем. Це все рівно час. Банально будеш витрачати більше часу. Тобто, якщо ви не затуплюєте свої ножі до стану, ну, прямо тупості, так? Ну, так. То тріангл може бути кращим варіантом, ніж радіусна. Тріангл не варто розглядати прямо як заточний станок. Ні, це по суті мусат, але дуже такого прям топового рівня. Це топовий мусат, який здатен повертати гостроту ріжучої крайки на ножах, які втратили цю гостроту під час експлуатації, але вони були перед цим толково загострені. На тріанглі вам не вийде вбитий вшатаний ніж з якимись сколами, там, ну, прямо капець затуплений, перегострить в нормальний тріангл для фінішного етапу загострення ножа, правильно? Щось таке. Не знаю, от як напівавтомат і двостволка на полюванні. Вроді одну роботу роблять, але є нюанси. І бажано мати і те, і інше. От так і заточними з пристроями. Якщо ви вже прям хочете углублятися в це ремесло, вам 100% потрібен буде і якась V-подібна система для швидкої правки, прям 100%. І без радіусного заточного станка ви теж не обійдетесь. Тому, якщо вам ця тема цікава, ви хочете в ній розвиватись, орієнтуйтесь на те, що у вас має бути і те, і інше. А як же гріндер? А то вже третій етап. Влад Домбровський запитує Гострукашу. Універсальне точило для ножів в умовах війни. Розповсюджене і дуже непросте запитання, насправді. Ну, я думаю, малося на увазі це якісь, як для передка, тобто в якихось умовах скрутних. Тому що якщо ти в умовах війни в місті, то тобі без різниці. Ну, да. Тобто в екстремальних умовах під час війни. Якщо мова йде про загострення ножів в умовах, які не дозволяють вам от прям розкласти цю заточну кухню, приділити цьому достатньо кількість часу, а потрібно зробити це прямо тут і зараз. От у вас є власний ніж, ножі ваших побратимів, і є умовно хоча б якийсь пеньочок, і 10 хвилин вільного часу, то краще всього брати алмазні камені, які мають змінну грітність. Оці от ланські класно підходять для цього. Там з однієї сторони алмаз з обдирочною грітністю, а з іншої вже шліфовочною. Вам, по суті, в
таких ситуаціях не потрібно полірувати той клинок до дзеркального блиску. Вам потрібно з тупого ножа зробити гострий ніж, який трястя щось ріже. І для цього алмаз підходить просто супер. Особливо, коли є дві грітності. Умовно там 120, 150, 200 і 400, 500, 600. Десь в таких діапазонах. Ви, виходить, вивели всі замини, сформували наново ріжучу крайку, якщо її там вже нема. А потім перегорнули і шліфанули, прибрали грубу риску для того, щоб він різав більш делікатно. Та і все. Я б робив так. Так, я з Грішою згоден. У мене є подібна така польова точилка, це від Worksharp, Field Sharpener, здається, вона називається. Там два змінних алмаза, там є відразу керамічний мусатик для доведення, шматочок шкіри і відразу задані кути, здається, в 20 градусів на сторону. Тобто в 40 можна гострити свій ніж. Вона компактна, невелика і, в принципі, це така польова система, зручна, якісна. Подивіться, я думаю, тут десь фоточку прикріпимо її. Алекс, хлопці, я ж накинув ідею формату, коли ми надсилаємо свої колекції, а ви їх оглядаєте. Мені ось було б цікаво глянути, що на полицях пересічних українців. 34 лайка. Мабуть, на момент написання, я не знаю. Так, це я обирав це запитання. Так, цікава рубрика, мені здається. Ну, типу, нам на гостру кашу присилають колекцію ножів в якомусь, типу, не знаю, кейсі там, чи в якійсь сумці. І ми цю колекцію вам показуємо і ділимось враженнями. Оглядаємо, коментуємо типу колекцію. Так. Якщо є охочі прислати нам свою колекцію на, так би мовити, на огляд, на гостру кашу, пишіть. Будемо якось конектитись, можливо, це все і реалізуємо. Мені тема подобається і, судячи з реакції глядачів, 34 лайка має право на життя. Беремо на озброєння, коротше, в шорт-ліст. Правильно? Ха-ха, до тебе питання. Давай. Андрій Рафальський. Дуже цікаво нарешті почути ту сумнозвісну історію, коли і у якій задачі Шарпа підвів треклятий ніж Ганзо. Після чого він почав щиро ненавидіти цю торгову марку. А ну давай, розкажи. Це не в задачі, народ. Це пред'ява. По-перше, я от спеціально навіть поцупив перед зйомкою нашого адміна його Ганзо. Спеціально, щоб показати вам одну з основних причин, через що я не люблю цей бренд. Я не люблю просто, коли крадуть. І коли крадуть нахабно. Це перша причина. Ну, це Ontario Red One, хто не знає. Я думаю, що всі знають. І Ганзо, ну, якийсь, мені навіть не важливо. Другий момент – це те, що моделі, які Ганзо не крав, особливо на початках свого розвитку компанії, вони виглядали реально страшно, некрасиво, топорно, та й, в принципі, зібрані вони були так собі, як то кажуть, дешево і сердито. Дешево і сердито, як салат з буряка. Ну, мене такі ножі не захоплюють. І оце поєднання, типу, постійні репліки, постійна крадіжка дизайнів відомих брендів і робота на 3 з плюсом в сумі дають оцю нелюбов від мене до ножів. Так, звісно, зараз вже там з'являються цікаві дизайни у Firebird, щоб ми не казали, щоб ми не думали про там пана Руслана. Адіманті непогані за дизайном, треба визнати це. Але взагалом ця компанія мені не подобається з вище перелічених причин. Окей. А якщо вони однаково роблять свою роботу, але вдвічі відрізняються по ціні? Це вкрадений дизайн. От уяви, ти зробив щось, а в тебе це вкрали і роблять... І роблять саксифоком на підшипниках. І роблять це коли краще. у тебе лайнерлок на шайбах. Скільки проживуть ті підшипники? Ну це що, ми будемо вилавлювати цих мух зараз? Окей, зараз буде махач, можливо, а може і не буде. Просто в мене немає якоїсь типу ненависті до бренду Ганзо. Так, я давно просто переріс цей рівень, але не дивлячись на те, що ти з ZTech-ою сидиш на кишені, потрібно брати до уваги, що дуже багато людей в Україні, ножеманів, ходять з Ганзо. Чого я не люблю. Тому що на даному етапі свого ножеманства вони можуть собі дозволити Ганзо. І їм Ганзо достатньо. Загалом. Типу, можна взяти скіф. Можна взяти скіф. Ну, це вже питання віри. Можна взяти навіть ті бренди, які у нас не представлені. Той самий Руїк. Все, ну не все, ну багато чого упирається, по суті, в питання аксіс-локу проти фрейм-локу. В китайському виконанні. І там є маса косяків.
саме коли це роблять китайці. І тому обирати потрібно руками. В якійсь гострій каші я показував із власної шухлядки скіф, який пережив масу тортур, і Ганзо, який ще раніше, ніж скіф у мене з'явився. Вони обидва працювали, коли я був студентом, по різним там шабашкам, подработкам. От, використовував ці ножі, і їх, в принципі, я не жалкував. Тобто там я навіть усвідомлював, що от я роблю якусь роботу, і, скоріш за все, я цей ніж тут і залишу, я його вшатаю. Мені чисто цікаво було добити все-таки цього гандзюка або цього скіфа і купити собі щось дорожче. Це те, що репліка на Benchmade? На Benchmade Rift якось так. Але він виглядає, наче його, знаєш, навіть копіював якийсь наш з тобою мініме. Та це, Воно- це дуже старий Ганзо, там ще отакий логотип, схожий на радянський. У них З там молотком. З молотком. Я його спеціально затер, щоб не видно. Ну, загалом, якщо вам пощастить, то це дуже живучі ножі. Якщо не пощастить, вони будуть закосячені і зламаються досить швидко. Тут не можна якось прогнозувати з китайськими цими дешевими ножами. Але і ігнорувати їх присутність, таку масову в українському ножоманстві, ми теж не можемо. Якось так. Але завжди потрібно прагнути більшого і кращого. Ксоллі Воллі чи Холлі Воллі. Як Шарп посмів проміняти легендарну крису на якусь ЗТшку? Так я ж нічого не промінював. Ось легендарний Red One, який робить свою роботу. Ось моя стара ЗТха. Ну як стара? Легендарна. І ось нова. Ще одна легендарна ЗТ. Одне іншому не заважає. Так це ще старіше. Ну, в смислі, у мене вона своїм найновіша. корінням взагалі А, йде а корінням? в основи. Це ж 300-та серія спочатку була. Це 2007 рік. А це, по-моєму, раніше. 350-та? Да, А 620-та? пізніше. Пізніше, значно пізніше. Пізніше, так. Да. А це і раніше дружок був, Так, по-моєму. да, да, да. На початку 2000-х. А може, ще раніше. Не посмів, він працює. По клинку можна побачити, що ніж не лежить на полиці. Класний ніж, люблю його, поважаю. Один з найкращих ножів в сегменті до, скільки він зараз, там 2500 гривень. Питань до цього ножа немає. Дуже вдала ергономіка, дуже вдалий дизайн, дуже вдалий ріжик аутдорного формату. Та і DC-шного міського теж. Хоча Гріша його щось не любить. Може, просто не доріс до нього ще. Або якось вся ця істерія Red One пройшла повз мене. Не знаю. Не то, що я не люблю, його просто в мене нема. І нема бажання придбати. Дмитро Євтушенко, який найкращий, на вашу думку, фіксований ніж для EDC? На нашу думку, найкращий фіксований ніж на EDC скоро буде представлений і в нашій мережі, і в магазині ножимання від бренду BPS, тому що у нас доходить вже фінішній стадії наша колаба з брендом BPS, де ми розробили власні дизайни саме фіксованого EDC ножа з урахуванням всього нашого досвіду, наших потреб і нашого бачення цього інструменту. Точніше, двох, дещо різних бачень цього інструменту. Буде ніж Suburban і ніж City. Це такий маленький анонс, але потрібно трошки почекати, тому що там є певні моменти, так як ножі досить нестандартні вийшли для виробництва BPS, там загалом є певні складнощі, але скоро все буде. Наберіться терпіння, можливо, поки що нічого собі не купуйте, скоро все буде. Якщо на даний момент розглядати, ну, ви запитуєте нашу думку. У нас вона, здається, в цьому питанні дещо різна. Я б не сказав, що діаметрально протилежна, але дуже різна. Мені подобаються фікси від харківського бренду Blade Brothers. От, для EDC носіння в районі поясної бляхи під футболочкою. Шикарний ніж. Дістається за 1 секунду, приводиться в дію. Якщо у вас інше бачення, то вам до Sharp. Я, до речі, підтримую тебе з Blade Brothers тільки по одній моделі. Це Skindoo за сукупністю ціна, якість, комплектація, надійність, розміри. Ну, це один з таких ножів, які мені дуже подобаються в якості міського EDC. Я б, наприклад, такий би носив. Класні піхви з вертикальною посадкою кліпси. Чи там її можна розвертати? Чи ні? Чи тільки Ну, вертикальна? в базі вона вертикальна. Не на всіх моделях. Ну, в її смислі, можна для переставити. носіння горизонтально на поясі, як Ну, каже це ж фішка Гріша. Blade Brothers, Так. вони ж передбачають таке носіння. Абсолютно класний ніж. Вчергове вдало переосмислена класика, шотландська класика Олександром Воробйом. З такого, щоб я б носив би ще, ну, мені подобається, наприклад, Бьокер плюс Кажан від Крави. Можливо, подорожче це Бьокер, як оця серія АК-1, пам'ятаєш, з ультікліпом в шкіряних піхвах. Якось вона там Бьокер плюс, А ми АК-1 ще... додамо зараз.
бо я теж призабув. Класні малі ножики з ультікліпом для кишені. Зараз на літо не варто забувати про таку штуку, як шийний ніж. Може бути актуальним. Якщо ви в шортах ходите, у вас мало кишень, ви не носите з собою DC-сумку там з кучою барахла, шийник на ланцюжку під футболочку, чому ні? Подумайте і про такий варіант. І якщо ви не такі упереджені до китайських брендів, як я, наприклад, то зверніть увагу на фікси від CGRB і Artisan. Є вдалі моделі, оця Veckhard, як вона, пам'ятаєш? Такий кіджелоїд, легкий, повнорозмірний. Light. Теж додамо, я вже забув. І у CGRB Hyperlight, здається, модель 100-грамова, повноцінна. Hyperlight, точно. Так, так. То трошки забагато для EDC, то прям повнорозмірник такий. Ну, 100, кому як. вони легенькі зато. Ну, тобто 100 грамів для повнорозмірного фікса, достатньо пласкі ножі. Зараз Проще, мені подивіться нагадають, на що еспада, значить, небагато для EDC, а якийсь Hyperlight з вагою 100 грамів, то Тір Асгардсон або Тайр Асгардсон. Так, скандинави під'їхали. Вітаю! Який найкоштовніший ніж у вашій колекції? Я так розумію, це по прайсу мається на увазі. Та розкажіть, який ніж з вашої колекції на даний момент займає місце улюбленця? Так, найкоштовніший і одночасно улюбленець. У мене ще оця закоханість не пройшла, хоча вже ніж понад 3 тижні, як ти я знаєш, планував. я не буду тягнути це. Ну, у мене так само. Це взагалі моя перша оригінальна затеха, а реплік у мене ніколи не було. Швиденько поправився. 350 в магнакаті, ліміточка. Ну, хтось там нам писав, хлопці, що ви розказуєте про цей ніж? Це ж ламяра. Народ, це міцний ніж, так, але подивіться, тут всього 3 мм по обуху на височенних спусках. 0,4 зведення. Ну, який він лом? Ну, він ріже, у нього всі показники нормального різака. Ми з ним в офісі салати нарізаємо цими затехами. Так. Він це може, він ріже, і не варто розглядати його саме як ломіще. Ні, він якраз збалансований. І от ним можна, я тобі скажу без остраху, десь і в землю отак от ковернуть цим ножем. Абсолютно по барабану, йому нічого не буде. І салат нарізати, ну тільки помить спочатку. От, Це от наприклад, ендурою з К390 я б ніколи так би не зробив. А тут збалансований саме клинок, яким десь можна щось і грубо якусь опцію зробити і щось нарізати. Його не вистачило в тому випуску гострої каші про щось середнє між ломиком та різаком. Ось тут подивіться, хто не бачив, бо тоді їх не було. І оце якраз та історія. Щось середнє між різаком і ломом. А що у тебе по фіксу найкоштовніше? Не знаю, а в тебе? У мене Puma. Все. А за скільки ти брав? На момент купівлі вона щось була 5 тисяч, але ж тоді курс був. Ну да. Я не Знаєш. знаю, в мене дорогих фіксів і нема, в принципі. До речі, ця модель це Puma від компанії Puma, ніж German Expedition Knife або GEC. Скорочено, нещодавно компанія Böker випустила реінкарновану модель, так вона називається, Böker GEC. Вони полегшили руків'я. Достатньо цікава модель вийшла, але у нас її немає і не знаю, чи вона приїде. Але вона вже є. Папірець взагалі без тексту. Серйозно? Ні, щось є. Чи потрібні нам складані ножі українського виробництва? Рікі Тікі Таві запитує. Звісно, потрібні. Але є маса нюансів. Робити їх в такому обсязі, як це, наприклад, в Китаї робиться, щоб вони коштували якихось адекватних грошей, не вийде. Принаймні поки що. Зараз вони представлені в абсолютній більшості кастомними зразками. Нестеренко, який був у нас запрошений в одному з відео, розказував досить детально, як все це відбувається. Ніж складаний, кастомний українського виробництва подекуди доводиться чекати роками. І коштує він, скільки там, від $1000 і вище. Повертаємось до питання, чи потрібні такі ножі? Звісно, потрібні, але не для всіх і не для кожного. Це такий досить вузький, насправді, сегмент ножів, який у нас, здається, і в BBC не представлений. У нас кастомних ножів немає. Ні в колекціях наших, так би мовити, ні в користуванні, ні в BBC. Поки що. Можливо, колись ситуація зміниться. Поки що, на жаль, так. Можливо, глядач мав на увазі серійне виробництво, типу недорогих кастомів, щось на кшталт ситуації, як це в США, так? Коли є великі компанії,
маленькі компанії, але всі вони випускають значимі моделі ножів. Ти знаєш, Я думаю, ми до цього прийдемо, тому це що питання вариться дуже довго. Як закон про зброю. Багато хто пробував, багато хто намагався запустити в бюджетному сегменті, або хоча б в середньому складанні серійні ножі. Мало серійні. Ну якось от воно ще час не настав. Але насправді потенціал у наших ножовиків є. є. От я думаю, ти правильно кажеш, що щось не пішло, але на майбутнє, я думаю, головне це не опора там на бюджет, на якусь там стилістику, якість, технологічність, а на концепт. Як це у фіксів, наприклад, у Blade Brothers чи того ж самого BPS. Тобто вони вибрали концепт ножі для пластиліну, ножі для бушкрафту. У них вдалася ця ідея, а далі вони вже почали розростатися. Так. Уже і DC, якісь там не зовсім бушкрафтерські ножі, і це виходить. Звісно, що складані ножі – це більш технологічна, складна робота, і ми просто-напросто, на мою думку, ми просто ще не доросли. Україна не доросла до появи серійного виробництва і появи різних компаній. Чекаємо. Україна має дорости і фінансово. В тому плані, що у нас ринок зараз взагалі-то пересичений ножами. От людина, яка проявила бажання придбати собі складений ніж, та вона втомиться обирати насправді в будь-якому сегменті, починаючи від від $10 і просто до стелі. Ножів завалено настільки, що туди якось втиснутись, якось там зайняти нішу, як ти кажеш, з Blade Brothers або з BPS. Я не уявляю, що ти маєш. Що ти маєш принести в цей ринок, щоб воно зайняло там нішу. Але водночас тим, здавалося б, з ножовими замками. Ендрю Демко постійно придумує якийсь ножовий замок класний. Їх і так уже понапридумував настільки, що здавалося б, принести щось нове абсолютно неможливо. Але ножовий ринок постійно дивує, тому все можливо. Але так ми згідні, що це потрібно. Згідні. Так, ти тянув я? Да, здається, я. Чи ти? Денис Григор'єв. Один ніж на все життя. Який би ти обрав? Пиши у коменти. Це взагалі типу чи з наших колекцій? Давай один так. Можливо, щось таке є, що ти взяв би того, чого в тебе зараз немає. Складаний, фіксований. Я чорт його знав. Складне питання. От ти маму більше любиш чи папу? Ти що, цей Аваков чи що? Що такі питання задаєш? Ну давай ти перший. Я от не знаю. Один ніж на все життя. Душа лежить все-таки Баркрівер Браво 1 у мене. Хоча його нема в мене, але думаю, я б його взяв без фіксів, з складнів. Складно, капець. Не знаю, Ну, нема що? того складня, який би я б зараз обрав би на все життя, мабуть. АЗТшка якась. Це напрошується, але Баркрівер Браво 1. Чому саме він? Це ж лінза. Ти ходив би з лінзованим ножем, з конвексом все життя? Так. Все життя це, Хоча дивися, в наших умовах це хто знає. в першу чергу, якщо на все життя, то це надійність, такий фактор. Ну, звісно. Тобто, Я взагалі не брав би один складаний ніж на все життя, якщо тебе більше немає. Ти там умовно через років 5-6 ти зламається врешті-решт. Ти ж не ти будеш його щось робити. сточиш, просто тебе буде голка така. Скочиш, да. Я брав якийсь великий фікс з порошкової сталі. Cold Steel. Знову повертаємось. АК-47. Так. От фултанг, товстий по обуху, такий грубий, з запасом по клинку, з порошкової сталі 3V, з DLC покриттям. От ти дивишся на нього, от він тобі прослужить все життя. Або щось зі здорових екстремерацо. Якийсь доберман такий. Угу. Тварюку таку Якусь просто. таку тварюку. Щось туди, кудись туди. Так, дивимося. Ерзац Вуд чи Ват. Ерзац Ват. Візьміть інтерв'ю справжнього експерта-криміналіста, який сертифікує ножі 40 лайків. Народ зацікавився цим питанням. Ми спробуємо. Ну, Ми як візьмемо в роботу це питання, ми спробуємо. Там, здається, були виходи у нас. Ну, то, щоб поговорити з такою людиною. Проблема в тому, що така людина не захоче світитися на камеру. І треба якось придумати, як ми це обіграємо. Як в тих старих відео там, з 90-х років заблюримо обличчя. Змінимо йому голос, і цей експерт-криміналіст буде нам щось пояснювати. Тому що, якщо ми його покажемо, відразу власники ось цього колстіла фіксованого тантоїда, як його, Реконтант. почнуть його шукати, я так думаю. Так він же не один на всю Україну. Загалом. Вони будуть знати одного в обличчя, і вони можуть всі свої питання висловити до одної Ну, єдиної людини. Якби я був людиною, яка перевела реконтанта із господарсько-побутових предметів в холодну зброю, я б не хотів світити своє обличчя і про це заявляти, чесно кажучи, враховуючи кількість хейту, що все потягло за собою. Абсолютно. Якби довелось залишити по єдиному ножу, фолдер і фікс
з усієї особистої колекції, які б ви залишили? Дякую. З фіксом у мене все просто. Це Бекер Бронко. Я в захваті від цього ножа. Він у мене вже півроку. Прекрасний по продуктам, по хардюзу, по дереву. Різ агресивний, крайка тримається просто казково. Це, мабуть, найагресивніша сталь, якою я тривалий час різав. 3V, CPM 3V. Гріша загострив мені, поки що я навіть не правив його. Просто клас, ергономіка суперова, геометрія суперова, ніж. Я думаю, цей ніж буде бестселером у компанії Бекер найближчі там кілька років. Теж хочеться похвалити. От вони, до речі, занонсуємо. Вони до нас їдуть другою поставкою. Цього літа будуть. Цього літа будуть. І буде знову більше, ніж наявності. 10 штук, як минулого разу. Але на один менше точно, тому що я вже не можу втриматись, мені він теж дуже подобається. Це от ще один випадок, коли подібно як з 350-ю затехою, от наші погляди співпали. Мені от в цьому ножі подобається зараза все. І ергономіка, і руків'я, і сталь CPM 3V, одна з моїх таких улюблених. Клас. Теж куплю цей ніж, і от він на рівні з АК-47 якось там буде. Ну, це питали ж з особистих колекцій, тому там не з особистої вибрав, а тут з особистої. З приводу фолдера це буде 630 затеха. Так, зараз у мене фаворит це 350, але я думаю, це таке все-таки у мене закоханість. Більш надійна, більш збалансована, як на мене, все-таки 630. А як там прямо на все життя? Складаний ніж? Так. З власної колекції, з того, що в тебе є. Еспада тоді. Еспаду? Так, з усього, що є, мабуть, еспада. Як у тебе закоханість з 350-ю затехою, так у мене ця закоханість переростає вже, знаєш, такі в міцні відносини. Дорослих людей. Так. А по фіксам, ти знаєш, я якісь такі круті фікси, я там подекуди пороздавав, подекуди позагубив трошки. І в мене зараз залишились суто робочого сегменту. Бокер, Old Scout, всякі там BPS, колдстіли, всякі різні. Ну, там суто робочі ножі. Ну так вибери щось з них. Тут же ж питання, щоб ти з того, що в тебе є, залишив би. Чорт його знав. Ну, Old Scout нехай. Ну, класний ніж, насправді. Причепимо тут фоточку, універсальний. Це, до речі, історія десь про 350-ту за от міцністю і функціоналом плюс-мінус. Так. Широке полотно, спуски від обуху, міцний ніж, при тому Дивна спарка, насправді, еспада і Old Scout. дуже дивно, але прикольно. Але мало хто мене назве нормальним, в принципі. Тому все збалансовано. Ну, таке питання, такі відповіді. Все по-чесному. Може, з цього зробимо якусь фішку з цього? Там буде щотчик, типу, продубльованих. Ого, це зальот. Ну, давай якось там, не знаю. Накопичив сили. Прояви бачиш? смикалку, прочитай вже якось. Так, Павел Дяченко. Як зробити так, щоб ніж не ржавів в кармані влітку? Питання Блін, непросте питання. підвохом. насправді. Залежить від того, яка ви людина і який це ніж. Тому що різні сталі мають різну корозійну стійкість. Тут я для вас нічого нового не скажу, але це дуже важливо при виборі EDC ножа саме влітку, тому що є люди, які сильно пітніють. І коли вони беруть собі на EDC D2, AUS 10, 3V ту саму, яку ми так хвалимо, так чи інакше цей ніж буде навіть від того, що він знаходиться в близькому контакті біля вашого тіла, він буде кородувати. Навіть якщо ви не дістаєте, не ріжете ними якісь лимони. От просто від цих парів, від солей, я не знаю, від поту вашого він буде. Це прям Солі. пари, селя. Жарти, а ти не міг пропустити жарт про солі, так? Ні, ну якщо пан пише, то значить проблема є. Напевно. Якщо таке запитання у вас виникло, значить ситуація дійсно така нехороша. Звертайте увагу на корозійно-стійкі сталі. У Spyderco є класні Абсолютно. сталюки LC200N, H1. Так, вони не будуть дуже агресивно різати, там як якась 20-ка або, не знаю, там 154 CM нехай. Але ваш піт вони поженуть якби з двох ніг. 14 Аж два. це 20... 14-й сандвік. 14-й сандвік. 28N азотний. N690 Кобальт. N690 440C, але від толкових виробників. 420 серія, крім H7, мабуть. Якщо десь знайдете бокер старенький 440C, бокер плюс або Золінген, беріть, то це буде ваш ніж. Реально, от бокера її так гартують, що вона зараза от значно краща, ніж деякі більш преміальні сталі. Вона не ржавіє взагалі ні від чого. От розумієш, ні від бананів, ні від крові. До речі, от якщо десь ковирятися в якомусь м'ясі, то це теж показовий тест. У мене Blade Brothers
зараза поіржавів від того, що я в м'ясі свіжому мурився ним. Ти знаєш, а я от тривіхою розбирав м'ясо, свинину нарізав, і він у мене пролежав до вечора, не митий ніж. І нічого не залишилось в корозії. Це до того питання, що тривіха все-таки вона напів нержавіюча. Вона не прям там буде іржавіти супер. Але от від поту може, скоріш за все. Ну і З дорогого що ми можемо порадити? дорогого? 20 CV? Так, М390, 20 CV, Elmax, таких от порошків. 35-ка та і сама. магнакат тестимо. Магнакат. Тестимо, поки не іржавіє, до речі. Навіть від банану практично жодної корозії. Тому, якщо готові витратити більше грошей, беріть магнакат. Якщо ні, 440C, N690, Elmax. Sandvik 14. І слідкуйте за ножем банально. Поробили щось, порізали, промийте його, витріть насухо, і нехай він лежить у вашій кишені сухий і чистий. Це значно зменшить ризик виникнення корозії. Абсолютно. Руслан Уфлянцев. Цікаво більше почути про порошкову сталь CPM S35VN. Це те, про що я казав. Багато запитів. Ми, здається, це питання вже розкрили. Як перший ніж з порошка беріть. Так ми це вирішили. А раптом не виріжемо. На що здатна порошкова сталь С-35ВН при відкриванні консерви? Жека. Михайло Кондратюк. З якого віку проявився інтерес до ножів? З дошкільного. Накинеш м'ясо? Як це сталося? Знаю, може Тебе років мені відкнули було... ніж і інтерес проявився? Може років було 5 чи 6. Ні, просто, в мене не було інтернету. Я багато часу проводив на природі і захоплювався читанням книжок про індіанців, ковбоїв. І все це призвело до того, що я почав майструвати луки, стріли, списи, різні пастки, куріні. І все це потрібно було робити. з дружбанів вершників без голови. Мішені з них робили прикольні. Загалом не будемо вдаватися в подробиці, якось так. У мене років 5, мабуть, у бабусі я знайшов на подвір'ї, колись ця історія вже була, але повторюся, ніж без плашок, іржавий, фултанг такий, він мені дуже сподобався, а бабуся ще сказала, що це вона колись там у німця вкрала. Така історія була, але я сумніваюся, що це був саме цей ніж. Я прямо закохався, це мій ніж. Це класна штука, яка ріже, яка робить з тебе маленького, тоді ще я не знав, хто такий Рембо, теж якийсь там соколине око, я не знаю. І я цей ніж, я з ним спав під подушкою, так. Десь 5 років приблизно. Дошкільний вік, як і у тебе. Чи я? Я, по-моєму. Да? Чи ні? Та ти ще не тягнув, нехай. От тобі хочеться позачерговий папірець витягнути. Пан Денис. Питання до Григорія. Якими каменями краще гострити артисанівський порошок ARRP M9 та артисанівську D2? Водні, масляні чи алмазні камені? Чи не виключиться порошкова сталюка від алмазних каменів? Окей. Артисанівський порошок ARRP M9. Не так давно, а для кого вже й давно, Ларін Томас викрив зраду з порошковою сталлю RPM9, тому що компанія Artisan, не знаю, свідомо чи несвідомо назвали. Допустили помилку. Те, що вони називають порошковою сталлю, насправді не зовсім порошкова сталь. Тобто, якщо вже глублятися в цей момент, для нас це теж було новиною, ми цього не знали. Загалом вони роблять свою цю сталь не за технологією CPM, тобто не за тим алгоритмом технічних процесів, які ми звикли сприймати саме як порошкову металургію, а за значно простішою системою, яка називається спрей-форм. Тобто в рідкому стані ця сталь на етапі виробництва просто продувається через форсунку у форму і таким чином ми отримуємо більш дрібнозернисту, більш стабільну структуру. Щось подібне було. Повноцінного охолодження, як у порошковій сталі, не відбувається і не формується сам порошок. Тобто самі елементи, сам спрей, він все ще рідкий, коли він наплавляється у форму.
Тобто це якась декілька- проміжна технологія. Пропущені декілька ключових етапів. Це екстремальна заморозка, це от рідким азотом, осипання у вигляді порошка, спікання під температурою і тиском. Всього цього немає. І раніше, ця технологія насправді Sprayform, вона використовується досить давно. І ніколи цю сталь порошковою не називали. Це такий рідкий порошок у них виходить. Артісан вирішили, що це така у них буде порошкова сталь. Як і чим точити? Мені здається, найкращі камені для цих сталей, для D2 і RPM9 – це Борайт серія Т2, синенькі ці борайди, від 220 до 600 і біленький борайт полірувальний, цей 1200 теж прихопіть. 2 бланка, 2 баночки з алмазною пастою, 3х2, 7х5. І буде вам щастя. І для D2, і для оцього артісанівського Sprayform порошка, і для абсолютної більшості всіх інших ножових сталей твердістю до 61 роквела оцього комплекту вам з головою вистачить на багато років. Так. Ендрю. Чи захистить покриття Stonewash сталь SPM? CPM 3V від RG? Просто питання. Stonewash? Stonewash, так. Дивіться, Stonewash – це не покриття, це Фінішна фінішна обробка клинка. Ні, вона не захистить від іржі, але знов-таки, я про це сказав в попередньому питанні. Поки що якоїсь такої критичної корозійної нестійкості CPM 3V на конкретну моделі Bronco у мене не проявило. Тобто він був довго і мокрим. І було 2 випадки, коли нарізалися різноманітні продукти, і ніж нечистим один раз пролежав добу, один раз зранку до вечора, півдоби. І якихось слідів корозії на ньому не було. Тому боятися якоїсь прямо такої корозії від чогось такого малоагресивного я б не боявся, принаймні на бьокерівському 3V. Та й все. Ні, сказати більше нема. Ні. Якщо ви думали, що Stonewash якось захищає від корозії, то ні, абсолютно на це не сподівайтесь. Жодним чином на корозійну стійкість ця фінішна обробка не впливає. Олександр Лясковський. Що привело до ножеманії? Коли стався цей перекос у нормальному житті? Це лікується? З повагою. Що привело до ножеманії, здається, вже казали. Дитинство без інтернету, канікули в лісі, багато різного аутдору, різні курінні, халабуди, луки, арбалети, списи, загалом. Бушкрафт, коли це ще не було Коли ще ми мейнстрімом. навіть не знали про таке слово, як бушкрафт, ми вже в повній мірі цим займалися. Риболовля, ночівлі, оці всякі. І без ножа, відповідно, все це робити абсолютно неможливо було. Тому ножик був постійно при собі, постійно ним користувалися, щось робили, щось крафтили все дитинство, скільки я пам'ятаю. А якщо про продовження, то в принципі я думаю, що у Григорія, що у мене, воно зріло в якомусь такому зачатковому стані до моменту, коли ми почали заробляти гроші своїми силами, правда? Угу. І тоді вже руки розв'язані, ти купуєш щось одне, потім інше. Я уявляю, якби мене от в ті часи, коли мені було там 10-12 років, щоб у мене було стільки ножів. Просто уяви. Unreal просто. Оці відчуття. Та з дому можна було піти, знаєш, типу. Взяв всі ножі, пока. Можна було просто здуріти від щастя, якщо коротко. Питання, чи лікується це, а навіщо? Типу, це не героїнова залежність, щоб це якось цього позбавлятися. Це По фінансам, мабуть, так само мені підказує. Це хобі, просто як і в будь-якому хобі, треба тримати себе в руках. Так, бажано. Останні гроші з дому не треба виносити, бо краще купити хлібу чи щось іншого більш корисне. Ми про це говорили. Ніж для виживання – це той ніж, який ти можеш занести в ломбард, щоб купити 2 пакета харчів в супермаркеті. Жаба навіть погодилась. Навіть жаба. Так. Пан Кеплер. Чи Пен Кеплер. Чи буде прибутковий бізнес заточника ножів і як його зорганізувати? От ви запитуєте в людей, які точать ножі, можливо, професійно, не хочеться самому собі давати якусь оцінку, але все рівно на рівні хобі. Для мене загострення – це хобі, це не робота. Так, воно епізодично може приносити якісь фінанси у вигляді
типу, вдячності людини, якій ти заточив ніж. Але будувати на цьому бізнес я б не став. Ну, додатковий прибуток, мабуть. Та й додатковий прибуток є значно. Дивіться, той час, який ви приділяєте для загострення ножів, можна використати значно більш раціональніше для того, щоб отримати додатковий прибуток. Тому, з моєї точки зору, це варто розглядати просто як якесь хобі. І якщо вам цікавий мій досвід, то це радше хрест, який я несу, а не якийсь прибуток. Тому що фінанси, там якась вдячність, яка з цього діла мені дістається, вона абсолютно не виправдовує весь той час, який я поклав на заточку ножів. Якщо вам це приносить задоволення, вам це цікаво в цьому розвиватись, тоді окей. Якщо ви просто хочете цим займатися заради грошей, я б не радив. А ти? Так, а що я? Я на дешевій китайській радіусній системі лише дешеві домашні ножі можу заточити. Поки що я боюся точити щось дорожче. Я краще гріші віднесу. Ну, от капець. От про що я кажу. Розумієте? Так. Я тягнув тільки що. Travis Skill. Чи серйозно є якась альтернатива класичній серії віксів 91 мм, як EDC для міста? Давай я скажу. Значить, є. На мою думку, є. По-перше, це багатоклинкові ножі від Райка, той, що Руїк. Хороші, якісні ножі. Більшість з них з кліпсою зразу. Вони міцніші, проте важчі, тому що там лайнера не алюмінієві, як у віксів, а сталеві. Вони реально важчі. Якщо це проблема, тоді це проблема. І старші моделі з одноруким відкриттям у них. По тулам все у них плюс-мінус замінить те, що є на віксах, окрім відкривалки для бляшанок, для консервних банок. Щось Руїк, я не знаю, в Китаї може немає консервних банок. Вони ставлять там дурний такий стропоріз, який я не знаю навіть, де його можна використовувати. Маленький такий за... Знаєш, чесно кажучи, у мене нема припущень. Ну, тобто, корисний для туристів тул вони замінили на безкорисний. Оце Так, такий мінус. Як тобі не подобається Ганзо, так мені не подобаються китайські багатопредметники, чесно кажучи. 12-й сендвік на клинку. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, чи там є замок на клинку, щось вилетіло з голови. Але зроблені вони якісно. GTN накладки для кишені не гуд, для утримання в руці гуд. Ну, достойні, як на мене, достойні конкуренти. З приводу свіза, так, швейцарського ще виробника. Непогана ергономіка з самого руків'я, фіксований клинок на замку з кнопкою. Але у них занадто мало тулів. Тобто, якщо ви користуєтеся там 4-5 рядниками у Victorinox, свіза вам не підійде, це точно. І у них нема ножиць, це взагалі провал. Як на мене, в швейцарських ножах це один з основних тулів. Ну, багато хто і погоджується, там в коментарях нам писали. Більше, ну, наразі на нашому ринку нічого немає. На мій смак, що ти скажеш. Нічого не скажу. Нема що додати. Питання було до тебе. Міша Фендит. Від якої кількості ножів людина вже ножеман? І наступне питання – кончений. Тобто він все-таки для себе розбив. От ножеман, а потім ще ножеман кончений. Це якась наступний етап розвитку ножемані. Так. Ножеман кончений. Кончений ножеман взагалі. Ну тут таке заковиристе запитання. Ну, типу, мені здається, що можна бути ножеманом із одним ножем. От без ножа ножеманом бути важко. От. А кончений ножеман – це не про кількість ножів. Це більше про характер людини, про те, як вона з нею поводиться, і про те, що вона каже про свої ножі. Скільки часу ти проводиш з ножем? Скільки часу? От якщо ти спиш з ножем під подушкою, ти кончений? Да. Мені не подобається це визначення, але от його можна підбити під це питання. Скільки часу і як часто ви оновлюєтесь, придумуючи собі причину наступної купівлі? Мені здається, що кончений ножеман – це не той, у кого там 50 чи 150 ножів. Це той, хто запитує тебе, а це точно гострий ніж? Ти йому кажеш, да, гострий. Він каже, я зараз перевірю. І ріже собі сухожилля на руці. Оце кончений ножеман. Ну, типу, або десь спеціально ним махає на людях, когось намагається ним налякати. Оце більше про конченість, а не про кількість. Ну, це ти щось більше про таку загальну неадекватність, яка використовує ніж як інструмент. А тут ножеманство, тобто ти хочеш. Так така людина може вважати себе ножеманом, розумієш? Я ножеман.
Іди сюди, я тебе зараз поріжу. Може бути. Типу, будьте адекватними. З приводу просто ножиманства, ну я б сказав, би, що від 3 ножів. Якщо у вас є там складень, фікс і мультитул, це в принципі цим набором можна закрити взагалі всі питання. Якщо ви собі придумали, що вам треба 4-й і далі ножі, то, мабуть, це вже нажимання. Ну, теж як варіант. Щось мені підказує, що це от питання, яке ти зараз зачитував, це від того дядька, якому я запоров бокер, цей стілет на кнопочки. Якщо це ви, я ще раз перепрошую, ну так вже вийшло. Ти запоров бокер на кнопочки? У мене є один за всю історію ножимансу випадок, коли я фігово заточив людині ніж, але я не міг зробити краще. Бачите, навіть з Я легендарним досі Григорієм Соєю. Про це пам'ятаю буває. і мені соромно. Ну так, да. Більше такого, сподіваюсь, ніколи не буде. Якій сталі варто надати перевагу? Каста 10 чи D2? На звичайному складаному EDC. Ціновий діапазон ножа від 2,5 до 4 тисяч гривень. Дякую. Ого. Так там можна щось цікавіше Ну, в цьому діапазоні можна розгулятися. Якщо суто впертися каста 10 проти D2, то варто розуміти, що каста 10 – це конкретна сталь виробництва Böhler Uddeholm. А D2 – це такий вже загально прийнятий стандарт інструментальної сталі, який виготовляється по всьому світу різними потужностями і, відповідно, має досить плаваючий рівень якості, на відміну від каста 10. І те, і інше є інструментальною сталлю, але каста 10, як на мене, краще. Як мінімум, вона стабільна, і ти прям точно отримаєш те, що ти хочеш. Якщо ви впевнені, що вам потрібна саме інструменталка, тверда, різуча, гризуча, але яка, типу, і ржавіє. Хоча у каста 10 поріг ржавучості нижчий, ніж у D2 в середньої. Загалом, якщо двома словами, я б дивився в каста 10, вона того варта. D2 треба, знову ж таки, повторюсь, дивитись по виробникам. Kershaw норм, Хоча там Docker до норм, 4 D2. тисяч, да? До 4 тисяч. Ні, то може і D2 щось підібрати. Можна. Той самий Керш ти сказав тільки що. Керш Да. дуже хороший. CQC D2 просто супер. Бокери з D2 теж дуже добрі. Всякі незрозумілі виробники D2 можна напоротись на абсолютно не те, що ти хочеш. Що там? Народ, на цьому все. Це було останнє питання. Таймінг вибіг, питання вибігли. Звісно, не всі ми розкрили питання, але Але все рівно добре формат посиділи. нас обмежує трошечки. Угу. Просто розважальний випуск і таке спілкування з вами через екрани ваших смартфонів та комп'ютерів. Так, ну все, народ, па-па. До зустрічі! Роботу поробили. Тепер можна і відпочити.